Вже найближчими місяцями у ФОПів збільшаться податки. Виростуть податки у єдинників на всіх групах і податки у загальносистемників. Та навіть податки на найманих працівників. У ролику ділюся із вами детальними розрахунками, скільки ж доведеться платити. Привіт, мене звати Богдан Янків, я адвокат і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Обов'язково підпишись на мій канал, щоб не пропустити корисні ролики. Контакти для звернення до мене за платними послугами знайдете зверху на відео. Підняття податків відбудеться у зв'язку із прийняттям законопроекту 11416, який уряд вже зареєстрував у Верховній Раді. Оскільки у бюджеті величезна діра, яку потрібно заповнити, прийняття цього законопроекту навряд чи вдасться уникнути. Проте, станом на зараз, ми лише на першому етапі, коли проект закону внесли. Далі будуть з'являтися ще альтернативні законопроекти, буде розглядати комітет Верховної Ради, треба пройти два читання у залі Верховної Ради, і після цього президент має підписати законопроект. І тільки аж тоді цей закон зможе запрацювати. Проте вже зараз потрібно завчасно готуватися до збільшення податків, тому що його навряд чи оминути, і враховувати потенційні додаткові витрати. Почнемо обговорювати ФОПів на першій та другій групі. Для них податкове навантаження збільшиться фактично в два рази. ФОП на першій та другій групі будуть змушені платити 5% військового збору від розміру двох мінімальних заробітних плат щомісяця, а також щомісяця подавати розрахунок в податкову по сплаченому військовому збору. Якщо закон набуде чинності ще в цьому році, то треба буде сплачувати військовий збір за наступною формулою. Додаємо дві мінімальні заробітні плати на 1 січня 2024 року, тобто 7100, додати 7100, виходить 14200. Із цього 5% дорівнює 710 гривень щомісяця військовий збір. Якщо ж закон набере чинності вже з 2025 року, то треба буде брати мінімальну заробітну плату, яка буде діяти на 1 січня 2025 року, і найбільш ймовірно це буде 8000 гривень, дві мінімалки – це 16 тисяч, а щомісячний військовий збір до сплати буде становити 800 гривень на першій та другій групі спрощеної системи оподаткування. Зверну увагу, що для першої та другої групи немає різниці у розмірі військового збору, та він буде абсолютно однаковий. Хоча єдиний податок, звичайно, перша та друга група платять різний. Ось так буде виглядати щомісячне навантаження із військовим збором для ФОПів на першій та другій групі. Перша група платить 302 гривні 80 копійок єдиний податок щомісяця, додаємо 710 гривень військового збору, і щомісячні витрати загалом на податок дорівнюють 1012 гривень 80 копійок. ФОП на другій групі платить зараз 1420 гривень єдиний податок, до нього додаємо військовий збір і разом буде дорівнювати 2130 гривень витрат на податок. Також, якщо ФОПи наймають працівників, то ростуть податки і на найману працю. Причому ростуть досить хитро. Давайте рахувати на прикладах. Базовий ріст податків на зарплату збільшується всього на 3,5%. Було 41,5%, стає 45% через те, що військовий збір збільшується до 5%. Тобто з мінімальної заробітної плати загальні витрати по податках на працівника становлять 3320 гривень, а будуть становити 3600 гривень, і бачимо ріст на 280 гривень витрат щомісяця на зарплату. Перше, що треба врахувати, що ЄСВ платиться роботодавцем поверх заробітної плати. Воно залишається надалі 22%. А от 18% ПДФО та 5% військового збору стягується із заробітної плати, отже працівник на 3-5% на руки отримує менше заробітної плати через те, що збільшується військовий збір. І тепер найхитріше, що закладено в рості зарплат. Кожна місцева влада зможе самостійно встановити розмір мінімальної заробітної плати, з якої потрібно буде платити ПДФО та військовий збір. І це означає, що якщо у вашого працівника, наприклад, зарплата 10 тисяч, а ваша місцева влада встановила мінімалку 15 тисяч, ПДФО та військовий збір ми все одно платимо з мінімалки, що встановила міська рада, тобто з 15 тисяч. І тільки ЄСВ будемо платити з тої зарплати, яку встановили ви, тобто 10 тисяч гривень. Фактично треба буде дотягувати сплату податку на дохід та військового збору до розмірів мінімальних, які встановлює ваша місцева влада. За цим потрібно буде слідкувати кожному окремо, і за рахунок цього може бути суттєве збільшення витрат на найману працю, а не тільки 3,5%, як це виглядає на перший погляд. Також варто врахувати, що розмір військового збору збільшується не тільки для трудових договорів, але й для цивільно-правового договору в тому числі. Тобто, звичайна фізособа буде платити за свій дохід 18% ПДФО та 5% військового збору, а не як раніше 18% ПДФО плюс 1,5% військового збору. Тому теж 23% разом фізичні особи будуть платити податок значно більше, ніж тепер.
Звичайно, ніхто не забув підвищити податки ФОПам на загальній системі та ФОПам на третій групі спрощеної системи оподаткування. ФОПи на загальній системі платитимуть 18% податок на чистий дохід та 5% військового збору замість 1,5% військового збору. На щастя, ЄСВ і надалі у ФОПів залишається добровільним до сплати, його можна не платити або платити на власний розсуд. Крім того, ці податки платитимуться лише з чистого доходу, не зі всього грошового обороту, як це у єдиному. ФОПи-єдинники на третій групі теж отримують досить просту формулу збільшення податків. Платитимуть замість 5% єдиного податку 6%, які включатимуть єдиний податок та військовий збір 1%. Якщо ви ФОП на третій групі, який заробляє, наприклад, 5 мільйонів гривень в рік, то до збільшення податків ви платите 250 тисяч гривень єдиного податку. Після збільшення податків ви заплатите 300 тисяч гривень податку, тобто цей всього 1% насправді суттєво збільшує ваші витрати аж на 50 тисяч гривень в рік. Ну, звичайно, це досить немало. Проте хочу заакцентувати увагу, що на третій групі часто буває також ювелірний бізнес, а для нього буде спеціальне відношення. Вони, в принципі, можуть бути або на загальній системі оподаткування, або на третій групі. Так от, крім базових 6% єдиного податку та військового збору, додатково ювелірний бізнес буде ще платити 30% військового збору з кожного проданого ювелірного виробу. І звітуватися, як і інші, щомісяця про сплату такого військового збору. Тому для ювелірного бізнесу очікуємо податок аж 36% з грошового обороту без можливості включити витрати. Тим не менше, не переключайтесь, переходьте на інше відео, яке можете бачити на екрані. Впевнений, воно для вас буде суперкорисним та актуальним. Побачимось в наступному ролику.